А чи знаєте ви, що у вашому садочку є ягода, плід, який успішно лікує шлунок, який налагоджує його моторну функцію, тобто секреторну діяльність шлунка, і понижує кислотність, і доцільно цю ягоду вживати тоді, коли пече печія, і лікувати виразку. Наталія Зимна – фітотерапевт, використовує діагностичні методи, які ґрунтуються на багатовіковому досвіді української народної медицини, академік екологічної академії наук, президент Всеукраїнського товариства «Зелена планета», засновник і керівник мережі аптек. Здоров'я для Наталії Зимної – це щастя та краса, дар Божий, який необхідно берегти протягом усього життя. Це саме слива. Ви, мабуть, здогадалися, що ця цілюща бактерицидна ягода, вона дезінфікує весь організм, вона нормалізує кислотність підвищену і загоює виразку раз і назавжди. І вже, наприклад, навесні не буде у вас рецидиву. Слива містить глюкозу, пектинові речовини, органічні кислоти, вітаміни групи В, вітамін С і П, каротиноїди, полісахариди, калій, фосфор, кальцій, магній, залізо. Листя також багате вітаміном С і володіє здатністю загоювати рани. Слива збуджує апетит, посилює перистальтику кишківника, має послаблюючий та сечогінний ефект. Свіжа ягода, сливові компоти та киселі корисні при атеросклерозі, захворюваннях нирок, ревматизмі, подагрі, малокрів'ї, серцево-судинних захворюваннях. Слива нормалізує моторно-секреторну функцію шлунково-кишкового тракту, зменшує засвоєння холестерину. Сушена ягода, чорнослив – ефективний засіб для схуднення, сприяє регулюванню обміну речовин, нормалізує тиск. Слива лікує печінку, лікує нирки. Вона дуже чудовий сечогінний засіб. Виводить воду з організму, тобто надлишки, набряки лікує. А раз набряків нема, і серцю краще працювати. Ось яка ягода росте у вашому саду. Тож, візьміть на озброєння. Щодня треба вживати 10 ягід на день. Розділіть на 4-5 прийомів, тобто по 2 ягоди. І вживайте на здоров'я, але ж ніколи не збирайте сливи, коли вони ще зелені. Слива не дозріває, вона не стане солодшою, вона буде кислою. Вживайте саме ось такі дозрілі плоди, солодкі, щоб кислот було менше. І тоді буде чудово працювати ваш весь шлунково-кишковий тракт. І імунітет у вас буде такий сильний, тому що захисні сили організму, тобто імунітет, знаходяться саме в шлунково-кишковому тракті, який нормалізує вам слива. Можете висушити сливи. Я сказала, що вони бактероцидні. Висушити м'яку ж сливи, а потім зробити порошок. І тим порошечком присипати гнійні рани. Ви побачите, як добре вони заживають. Навіть гнійні рани, тому що слива – бактероцидний засіб. Я бажаю вам теж здоров'я, наснаги і смачного. Занотуйте у власний щоденник здоров'я поради від Наталії Зимної. Вживайте сливи щодня, влітку свіжі, взимку сушені – 10 ягід на день. Порошком із сушених ягід лікуйте рани.